Що насторожило громадськість у формулі Штайнмайєра? Це тема дня. Працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. А нині вона із кандидаткою політичних наук, завідувачкою секції політології Хмельницького національного університету Ольгою Заславською, головою громадської організації відокремленого підрозділу «Дія» Валентиною Базилюк. Вітаю вас. Добрий вечір. І маю надію долучитися до нашого ефіру керівник Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Володимир Шрубковський. На цей час на Майдані у нього, ну, з огляду на погоду, можливо, поблизу Майдану, десь у приміщенні, призначено зустріч із ветеранами АТО і ООС. Як пояснив Володимир перед ефіром, працюють вони над консолідацією і об'єднанням ветеранів області і створенням штабу «Дні капітуляції». Деталі, сподіваюся, Володимир повідомить особисто, поки переходимо до розмови. Пані Ольго, дуже прошу вас от на початку окреслити. От формула Штайнмайєра, що це? Доброго дня ще раз. Формула Штайнмайєра. І величезний знак запитання. Тому що реально на даний момент в суспільстві немає розуміння, як і в експертному середовищі також. Тобто навіть якщо ми слухаємо військових експертів чи людей, які займаються міжнародними питаннями, вони також остаточно не знають, що це таке. Ну, одразу скажу, що Україна не підписувала формули Штайнмайєра, да? Тобто, ну, власне, про що на брифінгу і завірив нас президент Володимир Зеленський, але ми підписали лист на ім'я представника ОБСЄ Сайдика про те, що ми її погоджуємо. Ну і, власне, що ж таке формула Штайнмайєра? Це велике запитання, єдине декілька слів можна сказати, знову ж таки, з офіційних джерел, тому що, власне, листа ніхто не бачив, і формули цієї, ну, якщо вірити експертам, також чітко зафіксованою, нібито не існує. Але основна суть цієї формули, да, про яка викликала такий величезний резонанс, це надання особливого статусу, скажімо так, Донбасу, і також відведення військ і проведення виборів на за нібито українським законодавством на цій території. От, власне, це те, про що ми зараз можемо говорити. Пані Валентино, що ж викликало занепокоєння і покликало, зрештою, на акції протесту? Користуючись нагодою, хочу сказати всім нашим подолянам доброго вечора. І напередодні свята Дня Вчителя хочу привітати усіх наших освітян, усіх діток, усіх батьків з цим святом. Тому що впродовж 5 років діти наші разом з нашими дорогими вчителями, освітянами пишуть, малюють, передають те, що береже нашого солдата – це листівка. А вам, дорогі освітяни, добра, здоров'я, Божої ласки і ті зерня, які ви сієте, любові, сійте. Вони обов'язково проростуть, я в цьому впевнена. Дякуємо за вітання, пані Валентина. Все ж таки, що ж насторожило у цій ситуації із підписанням і з погодженням формули Штайнмайєра? Нас насторожило, це не то, що насторожило, це треба бити в дзвони на сполох. Тому що ми побачили, що впродовж 5 років війни хлопці наші, як добровольці, так і Збройні сили, стояли пліч-опліч на наших кордонах. І в останні місяці наших воїнів сказали, дали наказ лишити пости бойові і просто відійти. Це вже був перший був сигнал тривоги. Так як наші воїни-добровольці, ви знаєте, хто сьогодні зупинив війну з російським окупантом. Це воїни наші, добровольчі батальйони. Ну, а потім і підключилися Збройні сили України. І Алято відведено їх від першої лінії фронту. Для того, щоб оголити сьогодні дати, це не формула, це не плани Штайнмайєра, це формула Путіна, прямою наводкою. Це він чекав 5 років. Він щасливий, зараз він і його прихвостниці московські, тому що йде все по плану. І тепер наступив момент, коли наші хлопці відійшли, подали ту формулу Путіна. Зараз український народ, все військо піднімається, вони знають, що ми так не лишимо,
Тому що як ми тим матерям, тим дітям подивимося в очі, за що ми віддавали життя? Тисячі бійців віддали життя. І сьогодні ми, вся громадськість стає, і тоді Путін скаже, оце мій проєкт, який я мріяв, що це не я там, нас там війська російського немає, це громадянська війна. Подивіться, що вони творять. До цього він ішов 5 років. Але ми маємо не на які провокації збитися в один кулачок і сказати, що ми Україну не віддамо нікому. Пані Ольго, як вважаєте, а могла влада от запобігти якось протестним настроям? Ну, звичайно, влада могла запобігти протестним настроям, ну, скажімо так, як фахівець, власне, політолог. Головна проблема сьогоднішньої влади, да, і, власне, цієї проблеми, яка виникла, це і певний комунікативний вакуум, який створився. Тобто, головна функція, одна з головних функцій влади – це все ж таки діалог, діалог з громадянами. Тобто, сьогодні влада закрилась, і влада… Тобто те шоу, яке, да, завдяки, яке продовжувалося там довгий період часу при передвиборчій кампанії, тобто шоу вже закінчилося, необхідно починати реальну політику, да, і вирішувати реальні питання. І отут виникла проблема. Тобто влада закрилась, комунікації фактично немає, громадськість просто не розуміє, що відбувається. Тобто навіть спілкуючись в професійному певному експертному середовищі, ти розумієш, що у людей величезна кількість запитань, тому що вони просто не розуміють, що відбувається, і що влада нічого не пояснює. І от саме ця закритість, да, вона призвела до того, що виникла величезна кількість різноманітних, можемо сказати, навіть з одного боку міфів, певних стереотипів в суспільстві, тому що а що ж є правда, ніхто на даний момент не знає. Тому, можливо, відкритість влади і принаймні повноцінний діалог, а не просто короткі брифінги. Да, ну, сьогодні президента за це дуже часто критикують, за те, що він взагалі не зустрічається з журналістами і не спілкується з громадянами власної держави. Тобто, можливо, от якраз принаймні це могло б, якщо не запобігти, то дещо пом'якшити, да, це рішення. От учора ввечері спершу на Майдані, пізніше біля дитячого світу відбулись акції проти підтримання Україною цієї формули. На Майдані протестувальників було 21, на майданчику біля дитячого світу 100. Як вважаєте, чому така кількість, пані Валентина? Ну, вчора зібралися дуже швидко, буквально за годину ми вже були зібрані. Як організовувалися? Як організовували? Одні позвонили, кинули, ми написали заяву, що ми виходимо. От, і люди підключилися, один одному передав і все. Це така мобільна група. Раз. Ну, в 21 столітті проблема мобілізації взагалі не проблема, тому що соціальні мережі, різноманітні месенджери і безліч різноманітних груп, тим паче ці групи за певними інтересами. Тому проблема, якщо існує подібна потреба зібратися і мобілізувати людей, це взагалі це не проблема. Але от стосовно кількості, близько 100 чоловік, це така кількість, як вважаєте, багато? Ну, це, мало? Ну, це перше, такий ми, ну, експронтом, можна сказати, група швидкого реагування. Отак раз і зібралася кучка людей. Але ми показали, що ми не байдужі і ми не зупинимося. Серед учасників акції були громадська діячка і волонтерка Леся Стебло, депутатка міської ради Леся Калюжна і депутат обласної ради Юрій Смаль. Це серед учасників, я не називаю всіх, а говорили про необхідність скликання позачергових сесій. Подивімось і продовжимо розмову. Ота формула Штайнмайєра – це нав'язана Путіним формула. І сьогодні, якщо ми всі проковтнемо, значить ми визнаємо, що ОРДЛО – це не терористи, це рівноправні партнери, і з ними потрібно рахуватися. Вибачте, а хто нам відповість за загиблих, хто нам відповість за зруйновані сім'ї, за зруйновані долі, за покалічених дітей, які вже знають і розрізняють, яка зброя летить? Хто відповість за це? В жодному разі ми не повинні погоджуватись, ми повинні мирним шляхом достукуватися до діючої влади, до кожного депутата, який обраний, до кожної депутатки, щоб вони офіційно висловили свою позицію. Тому я візьму на себе сміливість і скажу, що ми вимагаємо, щоб були проведені позачергові сесії Хмельницької міської ради, Хмельницької обласної ради, щоб депутати сказали свою позицію, як ті, які вибрані нами. Повідомити, що в Хмельницькій міській раді сьогодні Леся ставила питання, так, Леся Стебло, чи будуть скликані
позачергові сесії. Обласна рада дала заявку на позачергову. В Хмельницькій міській раді сесія відбудеться 9 жовтня. Ми готуємо звернення. Звичайно, ми не будемо стояти осторонь. Ми ніколи не стояли осторонь. Тут є частина депутатського корпусу сьогодні, тому що ми є представниками громади. Нас обирали для того, щоб ми представляли інтереси людей. Ми не є відірваними від світу. Ми є з вами тут і відстоюємо ваші, наші інтереси спільні, інтереси нашого міста, інтереси нашої країни. Тому сесія міської Хмельницької міської ради буде відбуватися 9 жовтня. Якщо ж будуть якісь, скажімо так, непередбачувані ситуації, які буде вчиняти Верховна Рада, Президент, Кабмін, ми, звичайно, відреагуємо і зберемося і завтра, і післязавтра, якщо на те буде потреба. Сьогодні нами було зареєстровано в обласній раді звернення до голови Загородного стосовно того, щоб зібрати позачергову сесію обласної ради. Оскільки він зараз відсутній, то ми плануємо її провести, щоб, якщо підпишуться депутати, 7 понеділок. Офіційні листи із закликами скликати позачергові сесії представники ветеранських організацій Хмельниччини та Нацкорпусу надіслали в обласну і міську раду. Просять звернутися до президента і Верховної Ради з вимогою не допустити реалізації капітуляційних угод, які закладені у так званій формулі Штайнмаєра, процитувала. На відповідних сайтах поки немає жодної інформації про позачергові сесії, але щойно керуюча справами виконавчого апарату облради Валентина Поліщук повідомила, що збирає підписи депутатів, їх має бути як мінімум третина, це 29, поки такої кількості немає. Якщо зберуть, сесію призначать із понеділка. Тим часом позачергову сесію вже провела Кам'янець-Подільська міська рада, 20 депутатів міськради оголосили, одноголосно підтримали вимоги до президента Володимира Зеленського. Про це повідомив керівник Хмельницького штабу Національного корпусу Єгор Денисов. Хочу запитати вас, шановні, напевно, з вас, пані Ольго, почну. Як вважаєте, наскільки ефективні чи дієві отакі от звернення прийняті на позачергових сесіях? Насправді вони повинні бути дієвими, але ключове слово «повинні». Да? Поки що ми бачимо відокремленість центральної влади від влади на місцях, тому, ну, як і, власне, від громадян, тому подивимось. Ну, якогось там швидкого ефекту або я не вбачаю в цьому. Пані Валентино, яку б ви роль відвели от позачерговим сесіям і зверненням? Ну, я рахую, що депутати як міської ради, так і обласної ради мають відреагувати і побачимо. А як не відреагують, будемо діяти далі. У народних депутатів від Хмельниччини, які представляють фракцію «Слуга народу», ми поцікавились думкою стосовно, власне, формули Штайнмаєра і протестних акцій. Ігор Марчук представляє 193 округ. Свою позицію написав у повідомленні. Озвучимо. Прошу. Так звана формула Штайнмаєра нічого не значить. Це, по суті, бумажка. Президент вже все пояснив. Вона нам потрібна для того, щоб відбулася зустріч у нормандському форматі. А ось це нам дійсно важливо і потрібно. По суті, кривий закон про особливий статус Донбасу і зараз існує. Але про це ніхто не говорить, тому що не хайпово. До речі, цей закон був ухвалений ще в 2014 році, не нами. Тому потрібно заспокоїтись і працювати над якістю зустрічі у Парижі. Ніхто здавати інтереси нашої улюбленої України не збирається. Що, послухавши по цій формі Штайнмаєра, це формула капітуляції нашої України. Це ми вже всі переконалися в тому, до чого воно ведеться. Пані Ольго, я бачила, ви так емоційно реагували, коли слухали коментар. Ну, тому що це депутат Верховної Ради. І людина, ну, дозволяє собі вживати вирази, да, які точно для законодавця, ну, є неприйнятними. Тим не менше, да, якоїсь там логічної відповіді немає. В мене знову ж таки запитання, що таке формула Штайнмаєра, нехай її просто оприлюднять і пояснять людям, в чому суть. Да? Чому от ми сьогодні сприймаємо хтось як абсолютне зло, деяке населення, певна частина населення сприймає це як навпаки добро і сприймають президента як людину, яка закінчить війну, тут яка вже, ну, це його
був один з найголовніших меседжів під час перевиборчої кампанії, що таке завершення війни. І велика кількість людей, власне, і купились на подібний меседж. І в мене, от, правда, єдине питання, що там і в чому суть? Тобто ми обговорюємо, на даний момент не зрозуміло, що. Ми обговорюємо лист, який був підписаний, а які саме пункти були з затвердженням, знову ж таки, не знаємо. Тому і депутат, знову ж таки, він не дав відповіді на ваше запитання. Послухаємо ще одного народного депутата. Олексій Жмеренецький представляє 190-й округ. Прошу. Президент не підписав сам алгоритм реалізації формули. Він підписав лише наміри про те, щоб зібратися з представниками міжнародної спільноти і з представниками Російської Федерації для початку обговорення якраз цього алгоритму. Сам алгоритм реалізації формули буде затверджуватись Верховною Радою. І принципова позиція і Офісу Президента, і нашої фракції – це те, що перед проведенням виборів на Донбасі повинна бути повна демілітаризація, повний вивід військ. На інші варіанти ми просто не погодимося, і законопроект не буде прийнятий. Тому зараз зарано ще говорити зрада і влаштовувати певні масові акції протесту, хоча це корисно і це урок для влади, що суспільство потрібно інформувати постійно про кожен крок, який відбувається, тим паче в такому болісному питанні, для того, щоб не було домислів. Ну, фактично, певною мірою Олексій підтвердив те, що ви казали, пані Ольго, так, що треба інформувати. Це найважливіше, тому і це вирішить багато проблем. Тобто, якщо буде інформація, тоді ми можемо робити висновки за або проти. Да? А в такому випадку, ну, правда, ця формула, вона обростає величезну кількість різних домислів і в результаті викликає величезне обурення в суспільстві. А можливо, там насправді нічого такого страшного і немає. Тобто, чому ж її тоді приховують, величезне запитання виникає. Але оцей коментар, він є, зрозуміло, більш професійним і принаймні дає відповіді хоч на якісь запитання. І тут прозвучало, що тільки після демілітаризації, пані Валентино. Я рахую, що приймати такі рішення, приймати такі формули, потрібно сідати в вузькому колі обговорювати, а не відправляти Мінські угоди підписувати. Кращого, напевно, вже кращої і мудрішої людини не було, чим Леоніда Кучму відправити. Я, наприклад, бачу ті Мінські угоди любого бойового командира, який бачив смерті, який на своїх плечах виніс своїх бійців і захищав. Любого командира було на ті Мінські угоди на підписання, і було б набагато краще. А надавати статус і казати відведення військ, ми бачимо, як наші хлопці відступають. Ми бачимо, як кожен день ми хоронимо, ми продовжуємо хоронити. А звідти, як стояли, як наступали проросійські сепаратісти, російське військо, так і стоять. Вони тішаться тим, що зараз відбувається таке. Це їм на руку. А про вибори, а про статус мови ніякої не може бути. Зовсім ніякої мови не може бути, тому що під дулом автомата, звісно, прийде та людина, вона дрожащою рукою буде голосувати за того, такого їй прикажуть. Ні в якому випадку не піддаваймося, а як хочуть увести цю формулу, хай тисячу раз обдумують, обговорюють і вирішують. І ще послухаємо одну народну депутатку. Це Олена Копанчук, 198-й округ вона представляє і також представляє фракцію «Слуга народу». Прошу. Ці протести, які зараз відбуваються, можливо, політичної ігри попередньої влади, тому що нічого загрозливого і жодним чином не порушує цілісності території нашої України. Закон про особливий статус окремих територій це прийняла ще попередня влада у 2015 році, але він втрачає силу в грудні 2019 року. І на наш погляд, цей закон 2015 року не є прийнятним. І розкажу скільки. Наприклад, там передбачена безумовна амністія для всіх, навіть тих, хто вчиняв тяжкі злочини. Там передбачена місцева поліція. Це неприйнятно. Ми будемо працювати над розробленням нового закону в тісній співпраці з громадським суспільством та публічній площині. Тобто ми створимо новий закон і будемо діяти в рамках
інтересу держави для зміцнення цілісності України. От як вважаєте, якщо буде створено новий закон з урахуванням от того всього, що зараз насторожує людей, це якось? Ну, із цього треба було і починати. Створювати новий закон, обговорювати ще раз, як я казала, а тоді сідати і вирішувати. А не тако, так, як захотілося їм. І це путінський проєкт, Медведчуковський проєкт, це прокладки нашого Леоніда Кучми. Він стоїть як посередник між Путіном і Медведчуком. І сьогодні, але подивіться, хто тішиться по цій формулі. Тішиться – це За життя партія, бивші регіонали і московиті. А український народ – це не тішно. Люди плачуть, люди страдають. Пані Ольго, ви як вважаєте, от наскільки просто буде імплементувати формулу Штайнмайєра в українське законодавство? Насправді, в українському, правда, в 2014 році було прийнято закон, да, про особливий статус тих територій, які, правда, закінчуються в кінці 2019 року. Також на брифінгу, якщо ми згадаємо, Володимир Зеленський говорив про те, що буде прийнятий з урахуванням думки різних сторін, з урахуванням думки громадськості, буде розроблений новий закон. Власне, від якості цього закону буде залежати дуже багато чого, тому що там від кожної коми, да, від кожної крапочки надії буде змінювати зміст. Тому наскільки якісним, наскільки прописаним буде це, якісно прописаним буде цей закон, буде залежати можливість його імплементації і реальність його ведення. Тому що якщо ми говоримо про врахування точки зору різних сторін, то зрозуміло, що там точка зору переважно більшості України, да, і, наприклад, громадян, які проживають на території ЛНР і ДНР, точку зору яких також необхідно враховувати, тому що це суть цього закону, вони будуть кардинально протилежними. Ну і ще величезна острога в суспільстві, і це, напевно, найбільше занепокоєння більшості громадян, які експертного середовища, це те, що ця імплементація подібного закону або формули Штайнмайєра, вона легалізує якраз оці терористичні угрупування, ну, тобто ДНР і ЛНР. Це, власне, є їх легалізація, тобто узаконення цієї влади, ну і узаконення, ну, скажімо так, всіх людей, які вчиняли злочини проти України і проти власних громадян. Тому це величезна законодавча робота, яка потребує, ну, величезної кількості часу і різних експертних точок зору. Тому від якості цієї роботи буде залежати можливість її імплементації. Тобто, чим якісніше і продуманіше буде закон, тим реальніше буде його втілити в життя. Хоча експерти на сьогоднішній момент говорять, що для цього потрібно, ну, принаймні, декілька років. Тому що спочатку треба, да, щоб завершилась така активна фаза військових дій, тобто, щоб довгий період часу була реальна тиша, а не умовна тиша, як сьогодні відбувається відведення військ з однієї сторони. Ми розуміємо, що навіть роззброєння, ну, війська можна, або сили, да, військові сили можна відвести, але там в кожному підвалі можуть сидіти військові, ну, називаємо їх так, терористи, да, і, до речі, якщо називати своїми іменами, які не збираються на даний момент припиняти тих дій, які вони вчиняють. І одразу тут цікаво подивитися ще на коментарі очільників ЛНР, ДНР, тому що їх реакція була дуже однозначною, що ви там собі вигадали, ми нікому не віддамо кордон, ми будемо незалежні, і прям було звернення, да, до президента України Володимира Зеленського, що це ваші вигадки, і навіть ми на такі умови ніколи не підемо. Тому як в цьому законі прописати різні точки зору, і як дослухатись до всіх громадян, як пропонує наш президент, ну, це величезне питання. Пані Валентино, от лічені хвилинки до завершення. Як ви вважаєте, за якими ознаками ви можете помітити, що ситуація почала змінюватись і оці протестні настрої можуть спасти? От на місцевому рівні, що ви можете помітити чи побачити? Коли будуть рахуватися з думкою громадськості, коли ми ще на початках казали в 2014 році, кого б не призначали би, обговорювати треба за круглим столом, мирно, хватить воювати, але мирно, дипломатично. Але дуже мені боляче, тому що 5 років ми допомагаємо всім, але перевагу надаємо нашим добровольцям, а Збройним силам також допомагаємо. Але сьогодні ті добровольці, які зупинили війну, які мотивовані люди йшли захищати,
їх ніде не визначено. Оце дуже боляче. Не встигнемо зараз про це поговорити. Дякую вам. Дякую, шановні, за участь. Дякую всім, хто дивився і буде слухати. У темі дня говорили про те, що ветерани і активісти розгледіли між рядків тієї формули Штайнмайєра, власне, листа, якого ніхто не бачив в очі. Дякую всім за увагу. На жаль, не встиг Володимир Шубковський до нас долучитися. Гарного вечора і нехай щастить.